Здравствуйте, глядачі, підписчики мого каналу. Всім привіт! Ну що у нас сьогодні? Перший день оранки. Їдемо орати. Ну, їдемо, звісно, не на цьому корчові, як всі подумали. Бо дуже там багато глядачів пише, кажуть, Льоня, як зробити, попробуйте його в оранці, чи він піде, чи не піде. Попробуємо обов'язково. І, ну, я не проти, і кум не проти, каже Льоня, без питань. Чіпляємо твій плуг, заганяємо, пробуємо, йде, не йде. Бо саме, звісно, саме краще випробувати трактор, це у пахоті. Там глядач якийсь написав мені теж на цьому, каже, Льоня, треба загнати його перед цим в оранку, гектарчик виорати, тоді купити. Люди добрі, який дурак так вам продасть трактора? Ну це б, звісно, був би варіант взагалі обалденний. Він би ліг би, оцей трактор, 10 соток виорав би і ліг би, блядь. Ми побачили, що вже щось не воно з ним. Ну ніхто так не дасть, ну нема так, як не хочеться. Ну, ніхто не дозволив вам загнати його в оранку, і щоб ви його, ну, гектарним виорали, щоб реально побачити, що він трактор, все пісня, все ходить обалденно. Ну нічого, я думаю, ми зробимо і вам покажемо, як він в оранці. І далі всі оці косяки, всі остальні, там, муфтощеплення, коробка, задній мост, це все покаже пахота. Якщо мотор ми налаштуємо, то далі виверне пахота, я вважаю. Ну, я вважаю, так. Ну нічого, а пашемо ми на тесорчику. Вже підчепив плуг, все. Плугу масловий ще, ні разу не виїжджав, звісно. Ну як сказати? По правді сказати, дуже вже не хочеться пахати. Поняли? Ну така мене ця, ну як? Як? Не хочеться дуже трактор насілувати. Сороковчик іменно. Він мені в основному нужен, ну, таке, для коровок, щоб прес тягав, косу тягав, гребки. Пахоти дуже небагато. Ну і так, не хочеться дуже неї заостряти. Тільки собі і все. Ну а тут, конечно, трохи просять люди, кажуть, Льоня, виори, будь ласка, ти нам можеш постійно все. Ну як ти відмовився від постійних людей, від постійних, що ти їм годами проорав, годами, не виходить. Так що зараз їдемо пахати і вам покажемо. Так, взяв солярочки, питаєте, кажете, Льоня, де береш солярку, підкажи. Зараз солярки у нас повна жесть, халяви нема ніде. Солярку беру на заправці. Пішли заправлятися. Солярка заправки. Ну що я вам скажу по правді сказати? Ви знаєте, блін, набагато краще, то як набереш десь якусь мудьоги. Вже наші такі береги зажралися їмою. 3 рубля дешевше хоче від заправочної ціни. Воно ж вороване все равно. І все равно руки викручує. Ні, кажу, я лучше заправки. Нафіг воно мені нужне. То я взнав, узяв, знаю, що вона чистенька, хороша, все. А то привезуть такої благиді. Якось то чорної, то темної, то ще якось. А це солярочка. Так, а я вже забув, як солярка заливається в бак. Оце народ. Скажу, оце Льоха робить, я маю. Заливаємо, в принципі, 40 без питань. Не треба ні ліка, ні нічого. Тут у нас горловина класна, височенька. Заправляється без проблем. Щось трохи в баку є. І ще 40 літрів купив. Думаю, на перший. Як? На день роботи якийсь буде. Ось така солярочка, дивіться. Голубенька, гарненька. Непогана. Двадцять влізло і не забулькало. Ще вливаємо 20. Звісно, все одно, як не крутися, як не старайся, поки залієш, блін, трактор обгадиш соляркою. Зараз така солярка, звісно. Останній раз, ну, рятнула трубка утюковки. Натопленій. Ну, засрало, звісно, блін, мотор обісрало, все. Думаю, йомаю, щас пилюка, все, щас так загажусь.
весь движучок, загоди, поняли? Що ж ви думаєте? Вона висохла так, що мотор сухий. Раніше солярка була жирна така. Ну, як що десь попала солярка на мотор, все одно пилюка набере мотор, так і знаєте, ну все. А зараз вона як, чи воно конденсат якийсь, чи якось, що висохла вона. Висохла мотор сухий, сухісінький. Я думаю, зараз приїду додому, помию, бо я оцих соплей, звісно, не люблю. Бачиш, що вона розливав. Ну, зараз глянемо, що там баку робиться. О, повен бак. 40 літрів повен бак. Знаєш, там літрів 30 ще було. Якийсь такий макар. Зараз беремо тряпочку. Трошки тернемо від мазутки. Щоб посимпатичний був. Заводимо сороковчика. Оце він простояв, наверно, вже тижнів, наверно, три простояв. Я його не заводив, ні нічого. А, ні. Тижнів три простояв, а вчора підцепив плуг, вже наготовив все. І кидаємо його в роботу. Хай робить. Трактор для того і потрібен, щоб він працював. До я часто питаю, така, Льоня, підкажи, як ти із плугом в воранці, як ти ходиш, наскільки ти ходиш, на який газ ти ходиш, чи на повен газ, чи на серединку газу. Я взагалі в усіх таких тяжких роботах, що тракторів важко, ходю на весь газ. Я йому топчу, щоб йому було легше підриватися, поняли? Не так, що на півгаза йдеш, там це не воно, це, мужики, я не знаю. Я не знаю, чи я прав, не прав, але я думаю, я прав. Бо оця поршньова років 6 вже стоїть, вона ні масла не бере в мене, ніде нічого, він бомбезний. Я уранку відорюю десь гектарів 20 відорюю, якщо літро долью, і то, якщо літро на 20 гектарів в мене йде, і то хорошо. В принципі, бомба. Ну я ж кажу, я не жалію, я трактор ніколи не жалію. І цим вони, як там вже подумає, що цим, що в нагрузку тяне, там потихеньку, мусоле. Наоборот, ви цим трактор робите хуже. Дизель любить, щоб йому навалювали. Дизель не любить холостих оборотів, не любить, щоб став так. Поняли? Цього не любить. Старайтесь навалюватися, якщо дозволяє у вас є така можливість, туліть, і він не буде ходити у вас нормально все. Ну не мусольтеся. Отам на півгазка, бо дуже часто я такий сам зустрічаю, що є такі ці, що там із пресом теж я хожу, прес є, я теж з ним навалюю на весь газ, щоб він розмотиляв тракторі, воно і тракторі тоді легше, легше набагато тракторі, щоб розмотиляв все газу, як комбайн, запустив і пішов, от тоді буде техніка ходити. Так само плуг, культиватор, дуже часто там пишете, що Льоня в трубу дим, то що приходиться тулить. Наступати на газ, бо як по Т-40, не дуже такий, звісно, сильний трактор, щоб йому на півгазу, щоб він там такий. Ну, все одно, є приділ своїх можливостей. Т-40 є Т-40. Дуже часто за антизюків там питають. На антизюку я теж пахав не раз. Що я скажу по антизюку? Бо там парень задає таке питання, чого ходять на антизюку на середніх газах. Через те, що в антизюка мотора фатає, моторика там дебелячий, а щеплення землею, він легкий, йому не фатає. І він, от йдеш на півгазу, він тягне, треба йти на тяжку, поняли? І я пробував як, йдеш на тяжку, оре, наступаю на весь газ, і він отак вигрібає мене, аж підплигає мою, і стає, зупиняється. З переднім мостом, з усім, і він аж підкидає отак на цьому. Так що, якось так. До кожного трактора треба примінятися. Т-40 і ЮМЕС на весь газ туліть без всяких питань. Ну, з антизюком, тут да, розумієте. Тут самі, кажуть, дивіться, як вам. Ну що, сороковчика підігріли, поїхали. А до нормальної температури нагріємо його в пахоті.
підписчики. Уранка йде до завершення. Хочу вам показати, що я тут наорав. Це капець. Ну, ви, я думаю, побачите з висоти і оцінюєте мою уранку. Тут, звісно, як бик постяв. Отаке все на зиму. Ну, нічого дуже не зробиш. Просто як люди зробив розорку. Тут виходить, що тут десь огородів, і в кожного під забором то так, то сяк, то так, блін. Ну, це капець. Нема такого рівного, щоб рівненькі були ці краї. Так що приходиться і згаляться. А їм ще й командують, дай розори, будь ласка, Льоня, щоб зроби яму посередині, бо наорують, наорують, наорють на середину. Легше виорати, звісно, склад, чим в розгіну це махатися. Ну і виходить в мене. Тут клин, що там покажу. Подивіться, який клин пішов. Іде він сюди ось. Отак. І там у мене клиняра тоже в кінці, ну, такий дебелий. Якось так. Ну, в общем-то, капець. Заляємося. Ну, нічого. Це для нас не страшне. Це для нас чепуха. Оцей огород мені попався. Я тільки купив плуг, ну як трактор. Перша моя уранка. Мені попалося туди орати. Я, звісно, ніч не спав, поки... Ну, попросив, зайдіть сюди, будь ласка, Льоня, до нас. Я ніч не спав. Я так переживав, що це капець. Як я його вивірю? Що його вивірю? Бо він отакий весь. Кривий, косий, боки. Ну, хана. Ну, нічого, звісно, потихеньку, трошки люди підказали, трохи те, трохи те. Трохи хазяїни покерували, як в них перетиморалося, і виграв. Ну, зараз, звісно, такі уроди вже без питань, без проблем. Звісно, намахаюся тут, звісно, конкретно. Ну, бачите, ну, довбатні багатувати, звісно. Ориться непогано. Хожу першою передачею. Ось така, виходить, ораночка. Нормально. Розлива хорошо, трактору не важко, ніде нічого. Якось так. На першій передачі, чим-то йде без питань. Ну, скільки яка глибина. Дуже не буде там, ну я знаю, сантиметрів 20 є, і то хорошо. Під картошку хватить, я думаю, з головою. Якось так. Ну, звісно, немає. Без халепи тут ніяк. Звісно, обидно, жалко, прошалив я камеру. Прицепив до плуга камеру, щоб знати, як земля врушиться на цей. І відпала моя камера. Так що в мене, звісно, зальот повніший. Капець, обидно до сліз, йо-моє. Нічого. Якось викрутимося. Все одно ж треба для вас якось відоси знімати. Так що підтримайте мене хоч лайком, будь ласка. Бо, звісно, це відео дуже далося дорого, взагалі капець. Ну, хочеться вам зняти було, показати ораночку. Ну, нічого. А кому понравилось таке відео, ставимо лайк. Підписуємось на канал. Ну, і коментуємо, звісно. Вставляємо свої коменти. Пока-пока. А ми погнали. Зараз вам покажу хоч з кабіни, як бушує. Бо я ж кажу, остався я без головної камери. Дуже великий клин, щоб його якось більш-менш розорати, приходиться так переїжджати. А ну підказуйте, може хто якось по-другому оре. Звісно, коментуйте, райте, совідуйте. Я, звісно, дуже без питань за ваші коментарі, поради. Дуже велике дякую цим. Дуже багато цікавого. Є така приказка.
і придержуюся, що вік живи, вік учись, і дураком умреш. Так що якось так. Ну нічого, попа, а ми договоримо.